Одна із багатоповерхівок на Позняках, куди в березні цього року влучила російська ракета, зруйнувавши квартири на верхніх поверхах. А це залізобетонні плити, які встановлюють на місці зруйнованих. Залишилось підняти 8 із них. Також в будинку встановлять новий ліфт, нові вікна. Ці кадри зроблені 27 березня. Близько 4 години ранку ворожа ракета знищила дві квартири на 16 та 15 поверхах будинку. Влетіло приблизно між 16 та технічним поверхом, от як ми з вами стоїмо зі сторони крану. Удар був такої сили, що вікна повилітали у сусідніх будинках. От моя квартира розбита. Это спальня. Я услышал шум, встал на колени. И взрывной волной вот это все вырвало окна, и я улетел в коридор. Вот это крылатый металл, который приносит горе, убивает людей. Это когда демонтаж был, то мы все собрали, должны приехать забрать, чтобы к общему криминалу приложить это. Под окнами крутился ударный шар от ракеты. Он еще красный был и просто, ну, как вот юла. Вот такой. Везде бетон, везде стекло. Мы только стекла вывезли 17 тонн. Цю багатоповерхівку у середині 90-х було збудовано для діячів культури, розповідає Валерій. Звідси й назва житлового кооперативу «Концертний». 27 березня від ворожого удару у віці 66 років тут загинула актриса театру. Швець Оксана була заслуженою артисткою України. Її во время обстрілу ракети її вбила. Це 16 етаж, 106 квартира. Оксана була любителем котів, і 4 кота її все провалило. Починає з 16-го, 15-го, і все остановилось на 14-му етажі в спальні. Це весь бетон, арматура, все. Ось такі підпорки кілька місяців стояли у квартирі на 14-му поверсі, аби під вагою залізобетону не зруйнувалися нижні оселі. Тепер підпорки вже не потрібні. Будівельники взялися за комплексне лікування травм цієї багатоповерхової пацієнтки та ще 12 подібних. Є будинки різні, є каркасно-монолітні на Лобановського, є панельні будинки, такі як на Чорнобильській. Є на Свободи цегляні будинки, тобто види робіт різні. На відновлення пошкоджених будівель із резервного фонду столичного бюджету посадовці мають намір витратити 600 мільйонів гривень. І ще 200 мільйонів дає уряд. Завершити ремонт важливо до початку опалювального сезону. Зараз ми можемо бачити монтаж панелей. Хлопці будуть обварювати закладні деталі для закріплення цих панелей. Погодні умови наразі складні, але будівництво не зупиняється, часу залишається все менше до опалювального періоду, тому хлопці працюють зараз в 2-3 зміни. До кінця поточного місяця буде встановлено пасажирський ліфт, до кінця вересня буде встановлено грузовий ліфт. Вікна вже замовлені, 17 серпня починається монтаж вікон вже великими партіями. Це кран КБ-674, грузопідйомність його до 12,5 тонн на кінці стріли. Це максимальна мощність, вже їх не випускають. Відновивши зовнішній каркас будівель, майстри обіцяють зробити ремонт у квартирах, що постраждали від ворожих атак. Це йдемо на кухню, так сказати. Це санвузел, який буде зараз демонтований. Бюджетний варіант оздоблення – це безпечна накривка стін, шпалери, лінолеум і обладнання необхідне для нормального життя. Через місяць буде готове точно. Завершити роботи на першочергових об'єктах чиновники планують до холодів.
щоб у столичних багатоповерхівках, які зазнали ушкоджень під час ворожих обстрілів, знову повністю відновилося життя. І люди могли повернутися до своїх домівок ще до настання сезону дощів і лютих морозів. Ми повинні об'єднатись, всі виклики подолаємо. Дякую. Дуже радий вас бачити. Тримайтесь. Да, а ми все зробимо, все буде добре. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».